Відмінність роботи активного балансиру у 100-Balance BMS порівняно із G-Con BMS. У G-Con BMS перекачування енергії між різними комірками, акумуляторами, відбувається за рахунок іоністерів, конденсаторів великої ємності. Спочатку енергія перекачується із комірок, які мають найбільший рівень заряду, у іоністери, і потім із цих іоністерів перекачується у комірки, які мають найменший рівень заряду. А у 100-Balance BMS найбільша комірка по рівню заряду перекачує енергію у загальну шину батареї за рахунок використання DC-DC перетворювачів. Напруга однієї комірки підвищується до загального рівня батареї, і ми заряджаємо батареї виходить від однієї найбільш зарядженої комірки. А якщо нам треба найнижчу по напрузі комірку дозарядити, то ми так само із загальної напруги батареї понижуємо і підзаряджаємо найслабшу комірку. У нас немає цього проміжного етапу, коли ми використовуємо конденсатори для перенесення енергії. Це в певній мірі дозволяє пришвидшити процес. Нам потрібен балансир уже на менший струм. Ну і загалом немає цього проміжного етапу. Досить гарна альтернатива конденсаторним балансирам використання DC-DC перетворювачу. Так само активний балансир 100-Balance BMS, бачимо, немає конденсаторів для перенесення енергії, є лише DC-DC перетворювач.